На годиннику 10:05. В ці хвилини працівники благодійного фонду «Карітас» розкладають по великодніх пакетах яйця та паски. А верхній ряд ви розкладаєте? Приблизна вартість одного пакунка – 400 гривень, розповіла секретарка «Карітасу» Тетяна Каленяк. Тут є паски, є колбаса, яйця, що традиційно входить, є крупи, є олія, водичка, майонез і сир плавлений. Освятив пакунки митрополит Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви Василій Семенюк. Я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Продукти для цих пакунків збирали працівники «Карітасу», священики Тернопільсько-Зборівської архієпархії, греко-католицької церкви та підприємці. А паски – депутати обласної ради, повідомив директор Тернопільського благодійного фонду «Карітас» отець Андрій Марчук. Він розповів, кому доставлять пакунки. За допомогою наших водіїв, водіїв-волонтерів, ці продуктові набори, великодній кошик зможуть отримати як літні люди, які є під нашою опікою в проєкті «Домашня опіка», як діти, молодь, які є в проєкті, перш за все, молодь з інвалідністю, життя в повноті, а також і соціально-педагогічна робота з дітьми і молоді в Україні. Ну і також різні категорії людей, які є користувачами нашого фонду «Карітас Тернопіль». У будинку на вулиці 15 Квітня мешкає Софія Шкрабова. Ой, дуже дякую. У нас ці свята пройшли радісно. І ви ніколи не сумували. Будемо здорово-здорово, ще в нас. А я здорова, бігаю, добре добігаю. Але немає куди, тільки от до кімнати і до кухні. Далі працівники «Карітасу» поїхали на вулицю Злуки до пенсіонерки з інвалідністю Ганни Варшилович. Ми вас хочемо привітати з святами. І це від нас такий маленький презент. Тримайте. Ви залишалися здорова, вже до нас приходили. Добре, дуже дякую, дуже рада. Беру тої пенсії 2000. Та от бачите, сама проживаю. Діти на боці. Та тяжко, але вже привикається. Стираю, перо в хаті їсти вару. Та й все, та день проходить, та й хочу, аби скоріше закінчився цей карантин, щоб ми були всі здорові. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.